Сутичками із поліцією закінчилася львівська акція проти використання тварин у цирках. Напередодні в день близько 30 активістів із плакатами прийшли до будівлі міського цирку. У натовпі хтось підірвав димову шашку, почалися сутички. Правоохоронці стали затримувати пікетників, у них виявили ножі, арматуру і газові балончики. Скількох людей затримали, точно невідомо, всіх доправили до Галицького відділу поліції. А все вилучене віддали на експертизу. Керівництво цирку заявляє, акція протесту замовна і проплачена. Оплата 200 гривень за участь в пікеті у львівському цирку. Розумієте, а ці тварини, які в теплі, під наглядом ветслужб, під наглядом лікарів, з європейськими сертифікатами відповідності, живуть, до речі, тварини в циркових умовах набагато довше, ніж живуть тварини в дикій природі. Мої сумці знайшли, тобто, дві арматури, робочі інструменти, тобто, власне, які я несу, працюю на будівництві, тобто, вони тобто, потрібні і так далі. У нас більшість є представників робітничого класу.